Вітаю, шановне господарство. Сьогодні на нашу кухню зазирнули господар Аліс Беляцький, старшиня правоборонного центру «Весна». Добрий день. І Влад Величко, директор міжнародного консорціуму «Євробіларусь». Вітаю. Ну, а тема нашої сьогоднішньої розмови буде відбуватися, як кажуть, по хороших слідах. На минулому тижні ми бачили в Мінську велику кількість офіційних візитів високопоставлених чиновників Європейського зв'язку, Сполучених Штатів Америки. І якраз ми спробуємо порозважати про контекст європейського стосунку Європейського зв'язку і Білорусі, і особливо на фоні того, що в нашій країні відбувається, на фоні тої ситуації з правами чоловіка, яка у нас є. Ось, Влад, на минулому тижні ми бачили цілий парад такий високопоставлених чиновників, такий день відкритих дверей, як це назвали. А на фоні цього всього візиту дядок отримав год позволення волі додатковий, суд відбувався на опрост під час цих всіх візитів. От, як вам здається, що відбувається на цій ситуації? Ну, я думаю, що в принципі це питання для влади з різного порядку дня. Інша справа, що демонстрація своїх господарських прав в Україні, вона ніколи не була схована. Это завсёды было демонстративно, и демонстративный не выпуск до сих пор политзняволенных, когда ну, нема никаких причин их утримливать, навык это уже псуе будущую кампанию, якая повинна там разворачиваться уже вельми хутка. Олег, это вот нас не нагнешь, и оно как бы демонстративно достатково присутничает. Думаю, что это больше такие как бы пиаровский крок. Ну, з іншого боку, іде діалог, нібито. Ці можемо назвати це не діалогом, а обозначення діалогу і ніякі контакти європейського зв'язку з Білоруссю. І от такими якраз кроками ми бачимо, що Білорусь демонструє, що вона хотіла б, щоб Євразв'яз приймав її такою, якою вона є. З усіми хібами, недохопами. І цей дзядок – це якби такий демонстративний сигнал Євразв'язу, що от полюбите нас такими, какими есть. Это ну, так. Мне кажется, что влады поставили перед собой две задачи. С одного боку, не изменить ни на кроплю ситуацию в самой краине и притягивать вот этот контроль полный за громадской, политической деятельностью, притягивать репрессии супроти громадских активистов, в первую очередь молодежных активистов. И в этой план вот этой стабильности, замороженности, я сказал бы, ситуации кладется так само и опошний присуд Миколаю Дзидку. Хочу еще позначить, что это довольно такая гадкая советская традиция, как додавать термины политическим зневоленным в опошние дни перед самым их выходом на волю. То же самое было, я сгадаю, с ведомым белорусским диссидентом Міхасем Кукабаком, якому за тиждень до виходу на волю додали черговий термін, і він працював сидіти у тюрмі. Ми бачимо, що ось ці совєтські традиції, які пропагандуються і афішуються білоруськими владами, вони дотишуться так само і відносно до своїх політичних опонентів. І у той же час поставлена друга, абсолютно супротилежна задача значно поліпшити відносини з країнами Євразв'язу. Причем Лукашенко сказал открытым текстом не так давно, чем выражается зацікавленность в полепшении этих отношений, белорусским ладам потребны кредиты, потребны инвестиции. Той допомоги экономичной, которой они традиционно отримливаются от России, на сегодняшний день не хапает. И не факт, что Россия, которая находится сама в экономичном кризисе, будет протягивать, оказывать эту допомогу в таким самым объеме. Мы бачим, что зараз припинилося будовництво Островецкой атомной электростанции. Это первый сигнал про то, что программы России, различные на допомогу Беларуси экономично, начинают тормозиться. И в этой ситуации, для того, как заховать хоть некую певную экономичную стабильность, влады вымушены, не просто змушены звертаться до країни Євразв'язу, поліпшать эти отношения. З тим, каб, повторюся, ще раз ніяк утриматися на плаву в економічному сенсі. З цим, треба сказати, мабуть, було зв'язане і моє визволення так само, бо фактично ці пошуки поліпшення ситуації ми бачимо десь, ну, з весни минулого року.
Но мне кажется, что и внешние факторы, и внешний кризис довольно конвертируется сейчас в Беларуси. Ну, очень мощно конвертируется. И, в принципе, я согласен с Олесевыми думками на конт экономичной, скажем, зацікавленности. Мы завсёды бачили, что белорусская влада, она вельми короткотерминовая, как бы плануя и бачить тому, как бы, як только отчулося, что российские гроши короткие, то видовочно, что треба шукать, как бы, альтернативы. Але я так само б сказал бы, что все ж таки сам тренд почався и в политическом контексте, потому что видовочно, что ситуация вокруг Украины на сегодняшний момент и она как бы выкористовывается на корысть белорусскими уладами, потому что это отрывалась парадоксальная ситуация. Идут поляпшение стосунков помеж Европой и Беларусью, у Беларуси ни на йоту ничего не изменилось до лепшего. Я не веду ни водного аргумента, который можно привести на корысть, там, хоть неких изменов, хоть косметичных, хоть там символичных. Вызволение Олеся я не лечу такой, как бы, такой ситуации, потому что фактично его посадка и вызволение потрапили в эти 4 года, как бы. Ну, я еще додам, что как бы меня там вызволили Алену Танкачеву, я думаю, да. Правоборонцу выкинули с краины, да, трымалася по меня, лишила на мыло. И причем без всякой такой реакции бурной сбоку европейских структур. И можно сказать, что все законно, как бы мы же на подставе там неких, ну, в принципе, и залезем. Ну, это же законно, да. Законность наша такая вельми гнуткая. Але ось, как бы, вертающийся до самой ситуации, я бы сказал бы, что все ж таки у ситуации размова Беларусь и Европа, перш за все, это была европейская, как бы, затекавленность в нормализации стосунков. Европа, как больше эдукованная, поликорректная и цивилизованная, как бы, игрок, бок у гэтых размовах, яна просто не можа сабе дазволіць гадамі утрымліваць стасункі з суседам у дрэнным стане. Таму яна просто інфраструктурна шукае гэтыя магчымасці нармалізацыі. Калі это ўсё ж такі звязаць таксама са зменай кабінету, фактычна Еврокамісія памянялася, і для Европы адчыніліся пэўныя такія, скажам, дыпламатычныя магчымасці перазагрузкі. Угу. Ось, и мы чуем, что они на каждой встрече с громадянской супольностью кажут, что они не забывают про правы человека, про полиции неволенных и так далее. Але нам это не жарко, не холодно, кажут. И еще мы маем совсем инший вектор, коли фактично громадянская супольность, правооборонный сектор в первую чергу, але в принципе целиком громадянская супольность, все больше и больше потрапляют на обочину по порядку дня. Мабуть, можна казати про те, що геополітичні інтереси в нашому регіоні починають переважати над інтересами демократи і правого чоловіка конкретно в нашій країні. І можна сказати, що шлюз ось такому параду приїздів відчинила остання зустріча по урегулюванню кризису на Україні, коли сюди приїхали і Меркель, і Оланд, і після їх уже ми бачимо, що поїхали вже всі наступні, причому цей парад не кінчається, відомо, що він буде ще протягнутий в наступні тижні, і це серйозний виклик для громадянської спільності, що ми мусимо і що ми можемо зробити в цій ситуації, щоб все ж таки прив'язати поліпшення відносинів Євразв'язу з білоруськими владами, з поліпшенням ситуації з демократією, з правами чоловіка у самої країні. Ну, тут, як би, обидва боки дійничують досить прагматично. У кожного, як би, свій прагматизм. У нашого один, у нашого Євразв'язу інший. Хоча вони, як ви вже сказали, підкреслюють, що вони не забувають про коштовностний підход, что для них это важно и так далее, и так далее. Але чем это небезпечно, а может быть, наоборот, это мае некие плюсы до Беларуси, до той ситуации, которую мы маем. Вот Олесь сказал, что это небезпечно в том смысле, что это может привести до замороживания ситуации и при этом вонковом поляпшении стосунков с Евразвязом. Ну, я б сказав би, що, в принципі, ну як ми можемо бути супроти поліпшення стосунків з Євразв'язом навіть боком білоруського режиму? Да? В принципі, це все одно, якби у довготерміновій перспективі, я думаю, що це добра справа.
Особливо с уликом в Росії. Але особливо з уліком Росії. І особливо з уліком ситуації в Україні. Відомо, що якби питання безпеки, стабільності, миру нарешті. Звісно, вони фактично сьогодні висять над нами таким, такою хмарою великою, якби над Білорусію, над громадянською суспільністю у тим ліку. Тому що от, фактично, ось, як Олесь сказав, що геополітичне питання домінують над питаннями демократизації. І ось зараз для нас це великий виклик для громадянської супольності, тому що наша така звичайна речовка не забуватися на права чоловіка, демократію і так далі, її просто, ну, якби, її чують, але, нічого з цим не реагують. І ми повинні це, ну, розуміти, що якби, на наші якби, слова реакції не буде. Тобто, фактично, нам треба нейку так само міняти якби, тактику, що ли, я не ведаю. Шукати трошки інші меседжі, які могли б ускрити цю ситуацію, показати у тим ліку хіби такої політики і небезпеки. Що можна згубити про це? Я скажу, що небезпека поліпшення відносин євроразв'язу білоруських владів заключається справді не в щирому жаданні євроразв'язу ніяким чином допомогти білоруському народу там, чи допомогти стабільності в нашій країні. Небезпека з'являється в тим, що ця допомога може бути використана владами на цементування авторитарного режиму в Білорусі. І подобні приклади є. Давайте поглядемо на стосунки євроразв'язу Азербайджана. І ми бачимо там повний розгром громадянської супольності на протягу останнього року. І в принципі, вельми добрі стосунки євроразв'язу з офіційними азербайджанськими владами, де не йде ніяка розмова ні про які санкції. І Алієв, президент Алієв Азербайджана катає по всій Європі абсолютно вольно. І в той же час сотні чоловік сидять у тюрмі і тисячі вимушені виїхати з Азербайджана під страхом потрапити в цю тюрму. Менавіть з громадських активістів. І там отримується просто цементування цього режиму, авторитарного режиму Азербайджана при фактично отримується допомога європейської зв'язки. І ця небезпека так само існує у нас. Ми повинні розуміти самі, що інтереси білорусів – це в першу чергу наші інтереси. Ось, і що інтереси європейської зв'язки, які зацікавлені, може бути, у стабільності певної, значить, тут, і вони не завжди супадають з інтересами громадянської супольності в Білорусі, і ми повинні відстоювати свої інтереси. Ну а что вот конкретно можно зробить, может зробить громадянская супольность в этой ситуации? Ну вот мы бачим ситуацию с теми же политвязнями, да, есть информация, что ее развязь лечит такими три человека, правооборонцы лечат их к минимум шесть, и вот, Калиласка, вот уже проблема с Федором Рубцовым, да, якого ее развязь не хочет, например, признавать политвязнями, а якого мы лечим политвязнями. І що нам в цій ситуації робити? Я вже не беру інші сфери, яких хапає проблем, там і свободи асоціації, і сходів, і так далі, і смертне покарання. Які заходи ми можемо предприймати, щоб все ж таки відстоювати цю позицію, щоб всі стосунки все ж таки сполучалися з якими конкретними кроками в Білорусі так само? Ну, мені здається, що це одне з найскладніших на сьогоднішній момент питань. Я б сказав би, що для мене моцним таким прецедентом і прикладом з'являється хоча й українська ситуація. Що може бути, окремо, я зараз не беру, до речі, ситуацію війни, а хоча й беру ситуацію Майдану, і ось це якби фактично відказності людей, громадян за свою країну. Ми бачимо, як це відбивається на інших боках життя. На питання громадського контролю над владою, на питання боротьби з корупцією, люстрації. Відомо, що країні потрібний час для того, щоб це все якби, наладити. У ситуації війни це ще більш складно. Але ось це стало можливо тільки після шматлітніх, шматгодових ну, таких демократичних інвестицій, я б сказав би. Ось ми зараз, я думаю, там на 3-5 кроків, може бути, назад знаходимося навіть з української ситуації. Тому нам би якби розібратися з принциповими речами, ось якби принципових там політзняволених, принципових речей, які тичаться правил у гульні, які немагчимо порушати. Просто нельга з гэтым міріцца. Ось коли мы такий порядок дня ось, с этими правилами гульни могли бы вызначить его, как бы настоивать на им, может быть,
мы могли б шукаць паразуменне таксама з еўрапейскім бокам. Як вось гэту перакрыць гэтую прагматыку, прагматыку палітычных гэтых стасункаў і гульні. І геапалітыкі. І як каштоўнасны фактар рацыяналізаваць. Так. Мне падаецца, тут яшчэ вельмі важны супольны голас грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Вось калі мы будзем прыкладна аднолькава разумець сітуацыю і актыўна працаваць в адным накірунку, я думаю, што шанцы захаваць вось гэтыя стандарты адносінаў да сітуацыі ў Беларусі і еўразвязы, якія былі ў папярэднія гады, у нас застаюцца дастаткова высокімі. Ну што ж, сябры, напэўна, на гэтым мы будзем завершаць нашу праграму. Я думаю, што напэўна мы ещё станем сведкамі з вамі працягу візіту высокапастаўленых чыноўнікаў у Беларусь і будзем спадзявацца, што гэта будзе на карысць для нашай краіны, для нашага народу. Всего доброго. До побачення.